Через зливи зі стелі руйнується гуртожиток Бахмутського центру професійно-технічної освіти. Учнів переселили з 5-го на 3-й поверх. За словами заступника директора Валерія Джавадяна, не в кращому стані і навчальний корпус. Там так само протікає дах, тож аудиторії на верхньому поверсі їм довелося закрити. Подробиці дивіться далі. Гуртожиток профліцею було збудовано у 70-х роках минулого століття. З того часу капітального ремонту тут не було. Минулого року дах почав протікати. Студентів з кімнат на 5-му поверсі переселили на 3-й. Тече в основному, коли сильний дощ, снігу багато, і починається капель. От зараз, як говориться, небольшой морозець, капелі нету, ну, тим не менше, починає більше плесені тоді йти. Справляємося як? Тряпки, ведра, веники, лопатки, все собираем, ведра выносим, выливаем, опять расстилаем. Ну, что в наших силах, то мы стараемся делать. Нещодавно почала протікати стеля на 3-му поверсі гуртожитку. В этом году начал сильно сыпаться кирпич, потому что нет укрытия от дождя. От косого дождя затекает по швам, по складкам, по наружной стене. В одной комнате в общежитии начал протекать наружная стена начала протекать. Ремонт стоит этого здания по смете прошлого года около 7,5 мільйонів для того, щоб відремонтувати капітальну кришу. Да. Така ж ситуація в одному з навчальних корпусів ліцею. Стеля протікає, а стіни ледь тримаються. Керівниця обласного департаменту освіти каже, що ремонт будівлі розпочнуть навесні. Виготовляється проектно-кошторисна документація, і на це будуть виділені кошти. На жаль, уже тільки з початком весни можна буде робити ремонт. Усього у Бахмутському профтехцентрі освіту здобуває 271 учень, з яких 10 переселенці. Вікторія Несібуліна, Володимир Богун, події.